Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні мова піде про курчавість персика. Питали в мене про це. Взагалі-то в мене канал про альтернативну енергетику. Заходьте там в опис під відео, дивіться. Це найдешевше опалення, колектор сонячний, електростанція без інвертора, ЕКБ, вітряк, все остальне там заходьте. Але таке питання виникло, і я так подивився по Ютубу, що дуже багато людей це хвилює, це курчавість персика. О, ну, я вам скажу, от у мене персики ростуть уже не один рік. О, це такі дерева, ну, недовговічні чомусь у мене. Я не знаю, в кого як, але мені здається, що це дерево недовговічне. Вони в мене чомусь так, ну, 5, 6, 7, 8 год, отак, от, до 10 год, і вони просто чомусь пропадають. Не знаю чому. О, ну то вже друге питання. Але курчавості у мене, щоб такої, ну, проблем, ну, не то, що цей рік, а так взагалі-то і нема. І нема. Я не знаю, чому така проблема. Була ця проблема ще на початку, як ми тут тільки купили участок, і була на персиках курчавість. А зараз, бачите, вона тут, ну, все, персики вже є, але ніяких навіть якихось намеків на якусь курчавість тут немає. Зараз у нас начало літа, ну і весною вона в основному весною буває. В кінці весни, десь так всередині весни, але ж її все одно тут не було. Ну і воно й видно по листі, бо воно після неї навіть остається таке листя покручене. О, не було. Я не знаю чому, але є в мене здогади, якими я хочу з вами поділитися, чому так. Мені здається, що це залежить від сорту. О, якщо сорти районовані, то вони більш-менш витримують ці всі болячки, адаптовані. О, ну, тобто, що я хочу сказати, не треба їхати в Крим або десь на юг України, купляти там персики, саджанці, вести їх десь під Київ, київський регіон, і садить, бо там з них толку не буде. Вони будуть там мерзнуть через рік, або навіть і кожен рік, і навряд чи ви щось з них отримаєте. Треба купляти в вашому регіоні персики, які є там, вони районовані. Оцей, наприклад, називається київський. Оцей сорт, київський персик. О, він такий не крупний, великий він не росте. Такі персички, ну, такі, як абрикоса, примерно, десь такі. Ну, не дика абрикоса, а нормальна абрикоса. От такі, як абрикоска. Перцики, але їх багато, завжди, кожен рік їх тут море цих персиків. От, і я ж кажу, з цією курчавістю я не маю ніяких проблем. Я не кроплю свої дерева ніколи, о, нічим. Все є, без всякого кропіння. О, було в мене тут на одному персику курчавість, зараз я підемо покажу. Ось, на цьому персику в мене була десь тут ця курчавість. Ну це, мабуть, не курчавість, це, мабуть, тля. Да, тут, здається, тля під листям. Була, і то вже вона, ця тля, пропала вже. Вже начебто листочки починають нові іти, нормальні, прямі. Ну десь вона тут була, ця курчавість. Я бачив таке листя, воно таке біло-оранжеве стає, цей грибок. Але я все одно цей персик не кропив, нічого я йому не робив. Я ж кажу, я свої дерева не кроплю, взагалі нічим не обробляю, і все є. Все є, і персики є. О, ожина ось під персиком, бачите, до речі, ожина це вообще, це ожина, це прямо якесь диво, а не ожина, от подивіться, вона тільки цвіте, ось тільки цвіте, а вже яка здорова ягіда, вона ще зелена і цвіте, ну вона вже ось, якщо з моєю рукою подивіться, які ягоди вже. У мене була колись така ожина, теж чорна. О, але вона вже була така спіла, такого розміру, уявіть собі, а це зелена ще, їй ще рости скільки.
І вона вже якого розміру. Ну, я уявляю. Та й не уявляю, я знаю, яка вона буде, бо вона вже не перший рік у мене. І подивіться, скільки тут її, подивіться. Тут її море. Я взагалі не знаю, як я її всю з'їм. Це треба когось запрошувати, щоб все це з'їсти. Тут же ж буде, напевно, 2 мішка ожини. Да, не менше. От подивіться, яка в неї сила росту. От, до речі, ось до речі, вона безшипна ця ожина. Може, ми вже замітили, не знаю. Ну, я вам ось показую. Бачите, ось гілка її. Це нова гілка. Це на цій буде гілки вже на слідуючий рік закладатися врожай. Вона вже росте. Подивіться, яка висота. Це я ось зараз стою, це зараз камера на рівні мого лиця. І ось вона вже якої висоти, бачите, вона вже більше 2 метрів, уже. І ось товщина її навіть отут, вже як мій палець майже. Та не майже, вже точно як мій палець, бачите. Яка товщина, от такий дубець. От така міцна, і шипів на ній нема, бачите, голок взагалі ніде нема. Ніяких зацепів, ні шипів, така вона безшипна, все знизу, от подивіться. Оце такий потужний кущ. Отакі гілки товстелячі. О, ну я ж кажу, оце вони, це прошлорічні, а це цьогорічна. Бачите, така якась вона навіть квадратна. Не кругла, така якась граньонна трохи. О, так що, це ожина дуже дивна і цікава, врожайна. Тут ягід, ягід буде море. Море, як ви бачите, буде тут ягід. О, тут вже взагалі подивіться. Подивіться, що тут робиться. Ну я ще потім, як вона дозріє, буде вже чорна. Я ще зніму відосик про неї, скільки тут її буде. Цієї ожини, бачите? Да. І цвіте вона досить так гарненько, гарненько цвіте. О, ну взагалі-то я про персики хотів зняти. От, ну мій персик ще один. Оце на ньому, на цьому персики. У мене їх десь у дворі штук 5 цих персиків. І оце тільки на цьому я бачив цей рік курчавість. І то десь на одній тільки гілці. Що я їй робив? Я їх просто листя те обриваю і все, хворе. Більше я йому нічого не роблю. Такого, щоб дерево пропало там, чи щось було страшне дуже, то такого не буває. Мені здається, що просто сорти різні, і вони по-різному реагують, по-різному в них устойчивість до цієї болячки. От оцей сорт київський, є ще київський ранній, там їх ціла серія тих сортів київських. От такі треба садити, мені здається, в нашій центральній Україні персики. Тобто южні персики не беріть, не садіть. О, беріть, садіть те, що воно районоване, те, що воно має рости, в вашій місцевості, і все буде рости, все буде плодоносити. Я ж кажу, в мене цих персиків кожен рік. Вони не крупні, такі невеличкі. Все, бачите, скільки їх тут. Таке, наче, зовсім невеличке дерево, а вже їх тут. О, ну, воно поки що ожині не заважає, то нехай поки що так росте, а там буде видно. От, ну і все, що я хотів сьогодні показати. І сказати, от така моя думка про цю курчавість. О, кропить. Може, із-за того, що я не кропив, та у нього цих дерев імунітет якийсь виробився з часом, не знаю, може і таке бути. О, але ж я ж кажу, що проблеми такої в мене немає, як курчавість персиків. О, так що, а то такі справи. Ну все, всім до побачення, до слідуючих відео.